Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом, і поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване. Зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою стане відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословений і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З першого послання святого апостола Петра. Улюблені, не дивуйтеся тій пожежі, що вас повстає вам на пробу, немов би з вами діялося щось дивного. Але радійте, оскільки берете участь у стражданнях Христових, щоб під час славного Його об'явлення радійте і веселитися. Щасливі ви, як вас ганьблять за ім'я Христове, бо Дух слави і Божий на вас спочиває, ними Він зневажається вами, вами ж прославляється. Ніхто з вас нехай не страждає, як душогубець або злодій, або злочинець, або як той, хто встряває в чужі справи. Коли ж, як християнин, нехай не соромиться, але прославляє Бога цим ім'ям. Бо настав час почати суд від Божого дому. Коли ж він від нас розпочинається, то який кінець буде тим, які не коряться Божій благовісті? Коли праведник ледве спасається, то безбожник і грішник де з'явиться? Тому і ті, які страждають з Божої волі, нехай у доброчесності довіряють свої душі вірному Творцеві. Тож пресвітерів з-поміж вас закликаю, як пресвітер і свідок мук Христових і співучасник слави, що має об'явитися. Пасіть довірене вам стадо Боже, доглядаючи за ним не примусово, а добровільно, по-божому, не ради брудного зиску, але доброхіть, і не як пануючи над вибраними, але бувши прикладом для стада. Як з'явиться архіпастир, отримаєте нев'яночий вінок слави. Так само і ви, молоді, коріться старшим. А ви всі одягніться в покірливість один супроти одного. Бог бо гордим противиться, а покірливим дає благодать. Сьогоднішній уривок з апостольського читання, як ми, уважно слухаючи, розуміємо, складається з двох частин. Ця друга, остання частина з п'ятого розділу, початку першого п'ятого розділу у своїх перших віршах, є словами напівнення для пресвітерів, тобто для священників, ті, які є старшими у спільноті, ті, які є предстоятелями спільноти. Натомість початок цієї перекопи, яка сьогодні супроводжує наш літургійний день, є продовженням тих слів, які ми чули вчора, де апостол Петро запрошує нас до гостинності, запрошує нас вміти бути добрими і справедливими управителями Божих дарів, які нам є даровані, щоб ми не почувалися власниками, але, власне, як відповідальними домоуправителями. Сьогодні, натомість, апостол Петро порівнює, каже, обираючи жити доброчесно, напевно, спостережемо, що довкола світ може ополчитися проти нас. Може дивитися, власне, як каже апостол Павло, запалювати довкола нас пожежу. Але апостол Петро заохочує нас не страхатися, тобто не боятися того, що буде відбуватися довкола нас, але виглядати і очікувати того, ким ми є. Очікувати участі у славі Ісуса Христа, брати участь у Його стражданнях, вміти, власне, щоб разом з Ним в той день, коли об'явиться, а це є головний характер бути християнами,
очікування на прихід Ісуса Христа, але не очікування пасивне, але очікування активне з переміною світу, очікувати, беручи участь, зодягаючись Христа, беручи участь у Його стражданнях, навчаючись мати в собі ті самі почування, які має Христос Господь. І каже апостол Петро сьогодні, що насправді щасливими є ті, які вас, ті, які є ганьблені в ім'я Ісуса Христа. Тому що Дух Божий і Дух слави Божої спочиває на нас. Тобто дає нам досвідчити або запрошує нас до того, напевно, пригадуємо цю сцену в Оливному городі, чувати разом. Запрошує нас, щоб ми чували разом, щоб не були посоромлені, але і в нас можна було розпізнати обличчя Господа Ісуса. Господи Ісусе Христе, допоможи нам бути постійними і послідовними в нашому крокуванні за Тобою. Допоможи нам слухати Твоїх слів і будувати згідно них наше життя, наше міркування. Наверни наші серця до Тебе, щоб ми могли Тебе славити і прославляти. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.